глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Навіть з тією зброєю, яка є наразі, армія України у разі просування зможе вражати військові об'єкти РФ на півночі Криму, вважає Сергій Кузан. Битва за південь України – ключ до Криму. Якщо ЗСУ зможуть звільнити захоплений Херсон, вдасться наблизитися до окупованого Криму, а Захід передасть Києву. Ракети АТКМС з дальністю стрільби до 300 кілометрів. Причому у разі просування українська армія зможе вражати російські військові бази. На півострові навіть тією зброєю, яка наразі вже є. Про це заявив директор Українського центру безпеки та співробітництва, військовий експерт Сергій Кузан. У інтерв'ю Главреду він розповів про те, що ситуація на Південному фронті в обов'язковому порядку позначиться на майбутніх планах. Зі звільнення Криму півострів, як і раніше, залежить від Дніпровської води, і ситуація з водопостачанням АР пов'язана з наслідками військових дій на півдні. Обов'язково позначиться, тому що Південь – це ключ до Криму, і зрозуміло, Крим як залежав, так і залежить від Дніпровської води, від того, чи ми відіб'ємо, чи ми просунемося на цьому напрямку, чи знову зможемо заблокувати воду в Крим, зазначив Кузан. На його думку, якщо українські війська зможуть відбити Херсон, вони наблизяться до захопленого Криму і зможуть діставати до військових об'єктів на окупованому півострові. І це нова військова компонента. Відбивши Херсон, ми значно наблизимося до території Криму. Застосовуючи далекобійну артилерію, ми зможемо дістати до російських воєнних об'єктів, зокрема на території Криму, пояснив експерт. Також він додав, що якщо військова операція ЗСУ зі звільнення Херсона завершиться успішно, Україна отримає ракети АТКМС з дальністю пуску до 300 кілометрів, тоді артилерія української армії діставатиме до Кримського півострова. Вже зараз, якщо сили оборони України просунуться, з'явиться можливість діставати до півночі Криму, де розташовані основні бази окупантів. А якщо наша операція по звільненню Херсона буде успішною, наступним етапом у постачанні зброї Україні буде передача нам далекобійної ракети типу АТКМС з дальністю до 300 кілометрів. Відповідно, ми зможемо вражати військові об'єкти на території Криму, але навіть із застосуванням уже наявних озброєнь ми також, знаходячись ближче, тепер можемо дістати до їхніх основних баз, які розташовані на півночі Криму. Таким чином, навіть не перейшовши Дніпро, ми маємо потенційну можливість погрожувати Криму, підкреслив Сергій Кузан. Наразі окупований Крим став для Росії не тільки плацдармом для наступу з півдня сухопутними військами, а й зручною базою для повітряних нальотів, кажуть експерти. Саме тут розташовані щонайменше два великі військові аеродроми, які РФ активно використовує у війні проти України. З Криму дуже багато авіації злітає, і вони відпрацьовують по різних напрямках, не виключено, що по Маріуполю також. З Криму є інформація і про стратегічну авіацію, таку як літаки ТУ, які запускають ракети типу Х, розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусіянко. Саме такі ракети класу Х застосовувались, наприклад, для ударів по Вінницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. За словами експертів, у більшості випадків атаки на ці області РФ використовує такі ракети, як Х-101. Також є ризики, що вони можуть використати іншу модифікацію Х-102 із термоядерною боєголовкою. Один із ключових для авіації РФ аеродромів в окупованому Криму розташований поблизу міста Саки. Він і до початку повномасштабного наступу був готовий до негайних бойових дій. Раніше тут була база ВМС України, але нині базується 43-й винищувальний авіаційний полк ПКС Росії, у складі якого переважно літаки Су-30СМ, Су-33 та бомбардувальники Су-24М. Одного з пілотів, який літав із міста Саки і бомбив міста України, взяли у полон після того, як його літак збили у Миколаївській області. Саки не єдина авіабаза росіян в окупованому Криму. На півострові є інший великий військовий аеродром Бельбек. Він розташований на північ від Сімферополя. На ньому, судячи із супутникових знімків, як мінімум з 2005 року, тут також розташована велика кількість військових літаків. Зараз, за інформацією повітряних сил України, тут базується Су-27, Су-27СМ, Су-30М2 та Су-27М. Після реконструкції у 2020 році цей аеродром може приймати і стратегічні бомбардувальники Ту-22М3, Ту-160 та Ту-95МС, з яких, за даними ЗСУ, з території Чорного моря ракети вже випускають, зокрема по Львівській області. Тому удар, якщо і буде наноситись, то спочатку накриє Саки, Джанкой, системи ПВО в Криму, а вже тоді буде знищений міст. І ми віримо, що це станеться. А ви? До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!